Аудіокнига українською повністю «Він вкрав моє серце». Авторка Рада Лія. Розділ 1. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Володимир Сосюра. До наступного поїзда метро 3 хвилини. 30 грудня, 4 година дня. Не так багато людей на станції. Краєм ока помічаю кілька постатей в сірих та чорних куртках. У навушниках грає «Давай назавжди» від Колібрі. Кутаюся у свій яскраво білого кольору пуховик. Я купила його днями на Мінському базарі. Він ідеально пасує до мого білявого волосся і сірих очей. А ще захотілося чогось святкового, відчуття Нового року на фоні брудно-сірого грудня. Мені здається, я так скучила за снігом, що вирішила одягнути його на себе. Роблю звук голосніше, бо це моя улюблена пісня. Багато у житті змінюють наші внутрішні емоції, сприйняття ситуації. Як сильно допомагає музика. Зараз стою, слухаю, і це метро, і Київ стають романтичнішими, ріднішими, святковішими. Хоч 10 хвилин тому так не здавалося. Сходами спускається Ілля. Бачу, як махає мені і губами промовляє моє ім'я. Орися, Орися. Всміхаюся, виймаю навушники. Магія відразу зникає. Мене обвіває прохолодою. А потім все заглушує гуркіт поїзда, який наближається. Ілля швидко підходить, хапає мене за руку, і ми забігаємо до вагона. Стоїмо, притулившись одне до одного. Поїзд рушає. Мене злегка похитує, і я спираюся на нього. Знову вмикаю пісню. Один з навушників простягаю йому. Ми разом слухаємо. Я стою так близько, що відчуваю ритм його серця. Воно б'ється гучно і швидко. Він повертає до мене обличчя. Здається, зараз потону в глибині його очей. Торкається пальцями моєї долоні. Від цього дотику мені стає тепло, навіть гаряче. Поїзд зупиняється, і ми виходимо на Мінський. Поспішаємо до нашої маленької однокімнатної квартири, яку орендуємо в старій 9-поверхівці за 5 хвилин від торгового центру Дрімтаун. Наввипередки біжимо на 6-й поверх. Принципово не користуємося ліфтом. Задихані добігаємо до вхідних дверей. Я дивлюся на його почервоніле обличчя, усміхнені, щасливі очі. Хапаю ротом повітря. Він цілує мене в ніс, відкриває двері. Ми завалюємося всередину. Весело сміємося. А далі має бути червоне напівсолодке, запечений пиріг у духовці, вечірня прогулянка набережною та щасливий сон в обіймах одне одного. Все це проноситься за кілька секунд в мене перед очима. «Спинись мить. Прекрасна ти», – згадуються слова з Фауста. Тут і зараз я знайшла своє щасливе місце і час. Знаю, що він також щасливий. Відчуваю. Від цих думок мене відвертає телефонний дзвінок подруги. «Це Уляна», – показує екран Іллі. Він киває і йде на кухню, даючи мені можливість поговорити. «Орисічка», – лунає веселий голос подруги. «А я тобі дзвоню?» Хочу сказати, що була зайнята і не чула, але Уляну не хвилюють мої виправдання. «Я завтра неочікувано лечу з батьками до Лондона. Тата несподівано покликав якийсь партнер по бізнесу. Ти ж будеш в Києві? Чи не могла б ти приглянути за будинком? Зайти просто квіти полити? Або краще переїзди з Іллею на тиждень. Поживете тут. Що скажеш?» Здивовано завмираю. Особливого задуму на Новий рік в нас з Іллею немає, як і грошей, щоб їхати за кордон чи йти кудись святкувати. Але чи захоче він змінювати плани? Я підіймаю очі і бачу, що Ілля стоїть навпроти мене. Він повернувся з кухні і слухає розмову. Киває. Здається, йому сподобалася ця ідея.
Гаразд, погоджуюся, ми приїдемо. Ну, от і добре. Я зранку завезу ключі. Цьом. Кладу слухавку. Схоже на те, що наші плани на новорічну відпустку щойно змінилися. Він усміхається. Здається, Ілля більше зрадів цьому, ніж я. Наступного ранку мене розбудив телефонний дзвінок від Уляни. «Орисю, ти що, спиш? Зайчику, можеш спуститися, будь ласка, бо ми вже запізнюємося з батьками в аеропорт. Я віддам ключі і їдемо далі». Махаю рукою своєму хлопцю. Він киває і йде. Зараз Ілля спуститься. «Щасливого тобі польоту». Що вона відповідає, вже не чую. Слухавка висковзує з моїх рук, і я знову занурююся в сон. Прокидаюся вже під вечір. Небо починає сіріти. Після року роботи без відпусток і вихідних нарешті жаданий відпочинок. З коридору лунає якийсь шум. Я встаю з ліжка, одягаю капці, виходжу з кімнати. Ілля складає одяг в дорожню сумку і окремо пакет з їжею. «Що ти робиш?» – дивуюся. «Збираю наші речі. Ми ж переїжджаємо на тиждень до твоєї багатої подружки у Вишгород». Я киваю. Чогось думала, що сам Новий рік ми проведемо тут разом вдвох, в нашій затишній маленькій квартирі, а вже наступного дня чи через день поїдемо. Але Ілля вирішив по-іншому. «Ну, подумай сама», – каже, дивлячись на мене знизу вгору і щасливо усміхаючись. «Там же басейн, сауна, джакузі, кімнати такі, які в найкращих готелях не зустрінеш. Люди $1000 платять, щоб так провести Новий рік, а ми можемо безкоштовно. То чого втрачати таку нагоду?» Він має рацію. Тож я перевдягаюся, ще майже годину намагаюся викликати таксі, яке довезе нас до маєтку подруги у святковий вечір 31 грудня. І нарешті ми виходимо з будинку. Перед тим, як сісти в таксі, я дивлюся на багатоповерхівку. В кожній квартирі горить світло, і лише вікна нашої, темні та порожні. Вони як передвісники чогось поганого, від чого моє серце стискається. Ми сідаємо в машину, і я озираюся ще раз. Мені здається, що нам не можна залишати нашу квартиру, бо ми сюди більше не повернемося. Я дивлюся на Іллю, щоб сказати про це. Він сидить в навушниках і розглядає котеджне містечко у Вишгороді. На його губах застигла легка усмішка, і я вирішую промовчати. Бо справді, що може статися з нами у новорічну ніч? Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 2. Після пропускного пункту ми заїжджаємо на закриту територію. Спочатку їдемо через ліс, притрушений білою ковдрою зі снігу. Здається, навіть через скло я відчуваю запах сосен. Ілля також з захватом дивиться у вікно. Кожен будинок, повз який проїжджаємо, це витвір мистецтва. Я думаю про те, як це – жити в такому місці. Ходити в гості одне до одного, кожного дня гуляти на природі, пити каву вранці, дихаючи свіжим повітрям і спостерігаючи за тишею соснового лісу. «Орисю», – повертається до мене, його очі лагідно усміхаються. «Колись і ми так житимемо». Я помічаю, що водій поглянув на нас у дзеркало, скептично стиснув губи і відвернувся. «А вже ж, житимемо». Беру Іллю за руку. Авто зупиняється біля будинку. «Ваша адреса», – таксист повертається до нас. «Наша?» – перепитує в мене Ілля. Я знизую плечима. Здається, я востаннє тут років 5 тому була. «Оце так подруга», – каже Ілля. «Сама так розкішно живе, а тебе навіть не запрошує». Мене трішки кольнули його слова, хоча й не розумію, чому. Ми виходимо з авто. Ілля витягає з багажника 2 валізи та пакет з їжею. Машина їде, а ми завмираємо. Задравши голови, дивимося на 2-поверховий цегляний будинок, який, здається, дихає спокоєм і добробутом. Переводжу погляд на газон, вкритий тонким шаром снігу та сосни навколо. Далі простягається ліс. Улянин будинок – останній у котеджному містечку.
Чомусь відразу уявляється картина, як двоє діток, хлопчик і дівчинка, тут граються в сніжки. Глибоко вдихаю свіже повітря. Ми перезираємося і заходимо до будинку. Відразу спрацьовує сигналізація. Панічно згадую, що Уля написала мені код в повідомленні. Та в моїй сумочці абсолютний хаос. Нарешті знаходжу свій телефон і вводжу код. У будинку настає тиша. Я полегшено зітхаю. І поки ще стою біля вхідних дверей, Ілля вже біжить сходами на другий поверх. Агов, любий, йду за ним. Мені чомусь не подобається його ентузіазм і зацікавленість чужим домом. Не люблю сторонню енергетику у місті, де я сплю, миюся, їм, і прибирати потім після себе треба багато. Чомусь некомфортно, що ці люди, навпаки, вже після нас тут житимуть і їстимуть. Ми ніби вдерлися в чужий інтимний простір. Зай, подивися, як тут м'яко. Я підходжу до спальні Уляни і спостерігаю, як він розвалився на ліжку прямо в чоботях. Роззуйся негайно. Чого супишся, вишенька? Він сміється, скидає чоботи. Ти в мене надто серйозна. Лягай поруч. Не хочу. Давай, давай. Я підходжу до нього без ентузіазму. Ілля тягне мене за руку, і я падаю на ковдру поруч з ним. Ми лежимо у верхньому одязі на величезному ліжку Уляни. Дивимося на білосніжну стелю. Воно таке м'яке, що ми ніби провалилися у пухову перину. «От за що їм таке багатство?» – зітхає Ілля. «Ну, мабуть, заслужили. Батьки Уляни освічені люди. Її тато працює перекладачем на переговорах у дуже впливових людей. А хіба ми погано живемо?» «От дурненька», – він повертає здивоване обличчя до мене. «Звичайно, що погано. Всі наші гроші йдуть на оренду маленької однокімнатної квартири. Ледь на їжу й одяг вистачає. Ми навіть одружитися не можемо, бо на весілля треба збирати гроші. Відпустку собі дозволити не можемо, подорож за кордон. А у твоєї подруги, яка народилася з золотою ложкою в роті, є все. І вона нічого для цього не робить. От скажи, ви разом вчилися, у тебе червоний диплом, а в неї теж? Ні, вимушено зізнаюся. От і я про це. І де ти, а де вона? Вважаєш це справедливо? Я не знаю, кажу тихо. Мені не подобається, коли він так зациклюється на грошах, коли розмовляє лише про них. Це мав бути прекрасний романтичний вечір з тарілкою олів'є, шампанським, повільними танцями і новорічним сексом. А натомість ми оцінюємо статки моєї подруги і товчемося в її постелі. Я виборсуюся з м'якого ліжка, встаю на ноги, зиркаю на годинник. Вже 9:30 вечора. Піду їжу викладу до холодильника. Ілля дивиться у стелю і про щось думає. Він, здається, і не помічає, що я йду. Спускаюся сходами. Торкаюся пальцями до гладких дерев'яних поручнів. На стінах висять картини з зображенням природи, тварин та самих мешканців будинку у вбранні а-ля 18 століття. Уляна там сидить між своїх батьків у розкішній сукні, наче Марія Антуанетта на балу. Зі стелі звисає кришталева люстра з золотим орнаментом та підвісками. На підлозі лежать вишиті килими. Здається, в них дійсно є царські замашки. Всміхаюся. Згадую, що Уляна навіть у звичайному житті вдягається у дизайнерські сукні ручної роботи та робить високі зачіски. Вміє грати на піаніно, співає на сцені, відвідує уроки живопису. Заходжу на кухню, мружуся. Стеля, стіни й меблі – все білого кольору. Навіть штори й холодильник також білі. Відчуття, що знаходжуся в лікарні. Лише у кутку виділяється висока, аж до стелі, зелена ялинка. Вона густо вкрита іграшками, гірляндами і дощиком. Кілька секунд я любуюся цією красою. Раптом помічаю, що біля холодильника завіски трішки рухаються, як від протягу. Тут дійсно прохолодно. Моїм тілом прокочується хвиля мурашок, чи то від холоду, чи від тривожного передчуття. Вихід на терасу ніби закритий, хоча
Я придивляюся. Ручка повернута вбік, а не вниз. Хтось забув зачинити двері. Тягну її донизу. Треба написати Уляні за двері і запитати, де вмикається опалення. Щільніше кутаюся в пуховик. Знову думаю, що я в ньому надзвичайно гарно виглядаю. Це моя найкраща покупка за останній рік. Виймаю всі наші продукти з пакета і складаю їх в холодильник. Закриваю дверці і заклякаю. Між дверима, які ведуть на терасу, і холодильником, прямо навпроти мене стоїть високий чоловік у чорному пуховику і бейсболці. На його обличчі не відображається жодної емоції. Він уважно дивиться на мене, в той час як я ледь не непритомнію від жаху. Розділ 3. Чоловік продовжує спостерігати за мною і, здається, так само здивований моєю присутністю, як і я його. Кілька секунд ми дивимося одне на одного. Відчуваю, як холодна цівка поту стікає мені по спині, а серце б'ється від страху так сильно, що, можливо, цей грабіжник, бо ким ще йому бути, також його чує. Наступної миті я розвертаюся і щосили біжу на вихід з кухні. Та на мій жах, там стоїть ще один чоловік, на вигляд старший за першого, і ловить мене. «Відпусти!» Я силуюся вирватися. Намагаюся закричати, та чоловік у бейсболці підбігає ззаду і закриває мені рота рукою. Міцно тримає. Моє тіло заклякає від жаху. «Послухай», – каже крізь зуби той, що був біля виходу з кухні. Я уважно вглядаюся. Намагаюся якомога краще запам'ятати риси його обличчя. На вигляд років 60, сивий, вицвілі блакитні очі, навколо яких багато зморшок. Худорлявий. Подумки охрещую його старим. «Не смикайся, бо тобі ж гірше буде. Якщо сидітимеш тихо, ми візьмемо те, що нам потрібно, і підемо. Ніхто тебе не чіпатиме. Я обіцяю». Завмираю. Мені важко дихати від страху. Киваю. Хватка слабшає, я повертаюся. Зиркаю на того, що був позаду. Бейсболка частково закриває його обличчя, але все ж встигаю роздивитися, що це молодий чоловік років 35, темноволосий, зі світлими очима, доволі привабливий. Все-таки треба було нам маски одягнути, бо вона нас роздивилася і зможе свідчити. І скільки таких, як ми в Україні, по цьому опису можна тисячі чоловіків арештувати. Не бійся, нас ніхто все одно не впізнає. Добре, врешті погоджується молодший. Але її треба зв'язати, щоб не заважала. Він підтягує стілець і штовхає мене рукою так, що я, щоб не впасти, сідаю на нього. Все ще озираюся, маючи надію втекти, коли вони відвернуться, хоча розумію, що це мало ймовірно. Молодший виймає скотч з кишені та обмотує ним мені ноги. Звертаю увагу на його великі руки з мозолями. Чоловік явно багато працює фізично. Можливо, десь на будівництві. Він тим часом заводить мої руки назад за спинку стільця і зв'язує їх. Цієї миті я бачу, як сходами спускається Ілля. «Ілля!» – кричу йому. Він дивиться на мене ошелешено. Потім старий враз опиняється біля сходів і звалює мого хлопця з ніг. До них підбігає молодший, і вони разом зв'язують його. «А це ще хто такий?» – гнівається той, що у бейсболці. «Його не мало тут бути». Я про себе теж думаю, що нас не мало тут бути, і краще не було б. Старий приносить ще один стілець, ставить його біля мене. Туди саджають Іллю. «Так, а тепер розкажи, хто ти і що робиш в цьому будинку?» Він звертається до мого хлопця. Ми з Іллею перезираємося. Я бачу його розгублений погляд. «Ну?» – супиться чоловік. «Чого не відповідаєш?» «Я скажу», – дивлюся на старого. Подумки проклинаю ту мить, коли погодилася провести тут Новий рік. А могли б сидіти з шампанським,
чи просеко в нашій затишній квартирі і обговорювати плани на наступний рік. Нас покликала подруга провести тут Новий рік, поки вона з батьками у від'їзді. Кажу це, і мені стає страшно. Уляна повернеться через тиждень, значить, 7 днів нас ніхто не шукатиме. Старий зводить брови на переніссі. Ти хіба не Уляна? Ти тут не живеш? Ні. Уляна покликала мене з моїм хлопцем пожити тут, поки її немає. Він ще більше супиться. От бляха. Молодший зриває бейсболку з голови і кидає її на підлогу. Все пропало. Нам тепер не відкрити сейф. Поїхали звідси. Він розвертається і йде до дверей, але старий не поспішає. Він задумливо дивиться на нас з Іллею. То наскільки, ви кажете, вона покликала вас тут пожити? На тиждень, ляпаю я і відразу помічаю, що зморшки на обличчі чоловіка розгладжуються. Платоша, ти чув? Діду, ти геть здурів. Ти ще й на ім'я мене перед ними тепер називаєш, почав сперечатися молодший, а потім раптово замовк. То ти пропонуєш? Старий кивнув і повернувся до мене. Послухай, дівчинко, дивиться на мене уважно. Поводьтеся тихо, не намагайтеся телефонувати в поліцію. І як тільки ми відкриємо сейф та заберемо те, що нас цікавить, підемо. Ви ще навіть Новий рік встигнете відсвяткувати. Він видає хриплий смішок, а мені от не до сміху. Який тут Новий рік вже? Хлопець у бейсболці відкриває шафку і дістає ніж. Я відсахуюся. Серце знову тарахкотить, наче скажене, і от-от вискочить з грудей. Та він на мене і не дивиться. Бере з підлоги сумку, яку я не помітила раніше, і прямує сходами наверх. Другий грабіжник підморгує, від чого мене аж сіпає, і йде слідом за ним. «Що робити будемо?» – тихо шепоче Ілля. «Навіть якщо вони заберуть те, що їм треба, все одно вб'ють нас. Вони ж обіцяли не чіпати». «Орися, ти наївна, наче дитина», – він закочує очі під лоба. «Ми свідки, та навіть ім'я одного знаємо – Платон. Вони живими нас не випустять». Від його слів я панікую. Мене кидає в холодний піт. Здається, він має рацію. Ще тривожніше від того, що в його очах я бачу непідробний страх. Починаю смикатися на стільці. Намагаюся розірвати скотч. Та мені це не вдається. Він дуже міцний. «Як ми це зробимо?» – лунає зверху роздратований голос молодшого. «Діду, треба було якийсь запасний план придумати, а не йти на діло непідготовленими». «Платоша, хто ж знав, що цієї Уляни тут не буде?» Чую винуватий голос старого і кроки на сходах. Ми миттєво випрямляємося і заклякаємо. Чоловіки заходять на кухню. «Давай думати. Це сейф батька Уляни. Може, паролем є щось пов'язане з його донькою? Дата народження або коли її хрестили? Може, як вона заміж вийшла?» «Уляна незаміжня», – кажу я й прикушую губу. Чоловіки вмить замовкають, втупившись у мене поглядом. Потім перезираються. Той, який молодший, підходить до мене. Від страху в мене біжать мурашки по шкірі. Хочеться стати невидимою і зникнути. Розділ 4. Я уважно дивлюся йому в очі. Доволі красиві і виразні. Мене дивує, що, не дивлячись на те, що він грабіжник, обличчя чоловіка не викликає відрази чи відчуття, що переді мною погана людина. Навпаки. «То ти добре знаєш свою подружку?» «Не те, щоб дуже», – кажу тихо. «Вона більше знайома, ніж близька подруга». Він всміхається кутиком рота. Здається, читає мої думки і бачить емоції. Від цього мені ніяково. «Пішли зі мною». «Навіщо?» «Не чіпай її», – вигукує Ілля. Платон на нього не реагує. Бере ніж і розрізає скотч на щиколотках і зап'ястках. Смикає мене за руку.
Я різко встаю і ледь не падаю. Ноги заніміли від сидіння в одній позі. Платон притримує мене рукою за талію. «Чуєш? Я сказав, не чіпай її!» – кричить Ілля. Він безсило сіпається на стільці. «Діду, я думаю, краще заклеїти йому рота, бо він мене нервує». Платон дивиться на старого. Той киває. Підходить до мого хлопця. «Не хвилюйся, синку», – каже спокійно. «Нічого поганого ми твоїй дівчині не зробимо». Потім заклеює Іллі рот, і ми йдемо до сходів. Я озираюся і бачу його винуваті, нещасні очі. Цієї миті Платон мене легенько штовхає у спину. Ми підіймаємося сходами. Заходимо до кабінету Нестора Петровича, батька Уляни. Я ніколи раніше тут не бувала. Кабінет батька Уляни і взагалі його справи – це була таємниця під 7 замками. Подруга завжди уникала про це говорити. Ці двері постійно були зачиненими. І от зараз я стою тут, розглядаючи антикварний стіл і шафу, статуетки, кілька картин на стіні. «Діду, може, візьмемо картини та й ну його той сейф?» – каже Платон. «Тут і без грошей є чим поживитися». «А ти спробуй ще все це продати», – старий хитає головою. «Ти не уявляєш, які у Нестора зв'язки. Як тільки десь піде чутка, що його картина продається, він залучить таких людей, що ми живими не виберемося». Слухаю їхню розмову з цікавістю. Коли я питала Уляну, ким працює її батько, вона казала, що він перекладач англійської мови для дуже серйозних людей. Жартувала, що її тато, як дипломат, вирішує питання між людьми, які не розуміють одне одного. Що з її слів було правдою, не знаю. А зараз виходить, що її батько був бандитом чи що? Скоріше крутився серед політиків і бандитів, що в принципі одне і те ж, відповідає мені старий, і я тільки зараз усвідомлюю, що сказала свої думки вголос. Моя увага привернута до сейфа в стіні, розміром 1 на 1 метр. На підлозі лежить картина, якою, вочевидь, сейф був закритий. «Ну що, посприяєш нам?» – питає Платон. «Як саме? Я сейфи відчиняти не вмію. Ми будемо пробувати різні цифрові комбінації. Твоя задача – допомагати нам з даними з життя Уляни. Можливо, щось підійде». Я вимушено киваю, але відчуваю провину за те, що співпрацюватиму зі злодіями. «Ой, та перестань!» – криво посміхається Платон, помітивши моє вагання. «Ти навіть не уявляєш, що за сімейка у твоєї любої Уляни». «Платоне, припини», – його зупиняє старий. Той відразу замовкає. «Почнемо». Молодший одягає рукавички і підходить до сейфа. Тут код 6 знаків. Теоретично може бути день народження або Уляни, або її татка. Які в них дати? Маєте на увазі Нестора Петровича? То я не знаю, знизую плечима. Якщо Уляни, то це 26.03.97 року. Платон повільно рухає кодовий механізм, зупиняючи його на потрібних цифрах. Потім зітхає. Ні, не те. Ти точно правильно сказала? Точно. Може, це день вступу до університету, чи коли її похрестили? Я не знаю цих дат. Хто взагалі таке запам'ятовує? Це була погана ідея, каже старий і махає рукою. Слухай, а може спробувати його підірвати чи зробити в ньому дірку? Платон задумується. Щось ви не дуже підготувалися. Не втримуюся і відразу прикушую язика, бо Платон дивиться на мене зі злістю. Краще мовчи, як хочеш, щоб твій коханий залишився живим. Від його слів я зіщулююся. Як тебе звати? До мене звертається старий. Орися. Орися, він жартує. Він не зробить нічого поганого ні тобі, ні твоєму хлопцеві. Я з надією киваю, але коли дивлюся на Платона, то всередині все стискається від страху. Той зло усміхається.
Значить, сидітимемо тут тиждень, поки ти, Орися, не здогадаєшся, який може бути код від сейфа. Перспектива сидіти тут замкненою з 2 грабіжниками мене не радує. Старий дивиться на годинник. Зараз 10:30. Раз у нас в запасі тиждень, то, може, розв'яжемо хлопця внизу і підготуємося до Нового року, відсвяткуємо. Чоловік з усмішкою присмокнув, чим викликав у мене здивування. Серйозно? Вони взяли нас у заручники і хочуть святкувати з нами Новий рік? Видно, ці думки відобразилися в мене на обличчі, бо Платон засміявся. А ти, Орисю, віддаєш перевагу сидінню в новорічну ніч зв'язаною на стільці на кухні? Мені здається, що я потрапила в театр абсурду. Така ситуація може бути лише в кіно, але я справді починаю думати, що як нічого не можна вдіяти, щоб звільнитися, то чого не полегшити собі ситуацію і справді не відсвяткувати Новий рік в тих умовах, які є. Любі мої слухачі, не забудьте залишити свої коментарі та вподобайки, а також підписатися на мій канал з авторськими аудіокнигами. Цим ви підтримуєте український контент і особисто мене. Більше книг з історіями кохання ви можете прослухати в плейлисті «Жіночі історії. Любовні романи». Посилання є в закріпленому коментарі під цим відео. Розділ 5. 3 спускаємося сходами. Ми заходимо на кухню. Я помічаю, що Ілля дивиться на мене з відчаєм. Коли Платон дістає ніж, цівка поту стікає в мого хлопця по лобі. Платон мовчки перерізає скотч, яким було обмотано його руки й ноги. Різко знімає той, яким заклеєний рот. Ілля кривиться від болю, розтирає зап'ястки і зиркає на мене з тривогою в очах. «Все нормально», – заспокоюю його. «Нас не зв'язуватимуть на час новорічної ночі, щоб ми могли відсвяткувати». Він здивовано дивиться на мене. Я йду до холодильника і виймаю їжу та продукти. Дістаю з шафи велику тарілку і ще один ніж. Викладаю заздалегідь зварені й привезені з дому картоплю й моркву. «Може, хтось допоможе?» – киваю на овочі. Я розумію, що у заручників мало прав, але так до 12-ї ми не встигнемо. Платон стає біля мене і починає обчищати картоплю. Ілля бере моркву. Ні, – каже Платон, – дівка слабка, а тобі ніж я не довірю. Ви все-таки наші заручники. Іди он на стіл тарілки став і шампанське відкривай. Ілля ображено кривиться, але слухняно виконує наказ. Платон продовжує нарізати кубиками картоплю. «Дрібніше ріж», – роблю зауваження. «Як скажеш». Цієї миті Ілля обережно відкриває пляшку шампанського. «Візьми келихи там», – показує на потрібну шафу. Старий дістає келихи, Ілля наповнює їх шампанським. Платон забирає ножа з моїх рук і дає мені келих. Я помічаю, що Ілля хмуриться, зиркає на нас з-під лоба. Йому не подобається близькість Платона до мене. Я, мабуть, як найстарший скажу. Старий підіймає келих. Вип'ємо за сім'ю, бо немає нічого важливішого за близьких родичів, кровно рідних і по духу. Ми цокаємося. Дивно чути такі слова від людей, які вдерлися до будинку іншої сім'ї та взяли у заручники 2 людей, з гіркотою в голосі каже Ілля. Всі завмирають. Я помічаю, як обличчя Платона напружується. Старий показує йому поглядом заспокоїтися. «Ти, хлопче, молодий і зелений», – він повертається до Іллі. «Тому прощаю тобі твої слова. Ця сім'я, до будинку якої ми нібито вдерлися, обікрала мою сім'ю. Тож тут все справедливо. Ми лиш прийшли забрати своє, і крапка». Задумуюся. Не можу повірити, що тато чи мама Уляни причетні до чогось поганого. Я пам'ятаю їх як освічених і ввічливих людей. Перед очима відразу постає тепла усмішка Зіни Іванівни, яка кличе нас з Уляною до столу.
Потім згадую Нестора Петровича, який дарує мені красиву енциклопедію англійською мовою про Єгипет, знаючи, що я цікавлюся історією. Це була невимовно дорога і цінна книга для мене, яку б я сама чи моя сім'я ніколи собі не дозволили. Вони для мене ніяк не асоціюються з людьми, які можуть щось вкрасти чи забрати в інших. «Пропоную всім загадати бажання», – каже Платон. «Ти, Орисю, що загадаєш?» «А хіба можна розказувати?» – усміхаюся. «Воно тоді не збудеться». «Ну, теж вірно». Ми робимо по ковтку і повертаємося до своїх справ. Платон нарізає варену моркву, я ковбасу, Ілля сидить на дивані. Поруч з ним сідається старий і простягає йому пачку сигарет. «Не палю». «Ну, як знаєш». Старий підпалює сигарету і підставляє одну з тарілок, як попільничку. «Ти не засуджуй», – каже мені Платон. Він береться за солоні огірки. «Дід хороша людина, а тарілку можна і помити». «Чому ти називаєш його дідом?» Я мию ніж і уважно слухаю. Кожна деталь може стати зачіпкою для поліції чи гарантією моєї безпеки. Бо він у своїй сім'ї найстарший, в нього вже й внуки є. «А тобі він хто?» Платон задумується. «Взагалі-то дядько, але дідом його звати прикольніше. Він на 20 років старше моєї мами. Там велика різниця у віці. А у вас з твоїм хлопцем прямо все серйозно?» «Дуже серйозно», – кажу впевнено. «Ну-ну», – він мугикає. Скидає все, що порізав, у велику миску, поливає майонезом. «В якому сенсі ну-ну? Ти вважаєш, що в нас немає майбутнього?» «Я цього не казав». «Але ти скривився і сказав ну-ну. То що ти мав на увазі?» «Ну, ви не дуже підходите одне одному», – нарешті видавлює з себе, перемішує ложкою. «І чому це ти так вирішив?» «Слухай, я прошу вибачення, якщо образив твої почуття. Давай закриємо цю тему, врешті, це не моє діло. І в цьому ти правий, це не твоє діло. Злюся й стаю мити посуд після овочів. Та мені не дає спокою це питання. Я зиркаю на диван, де сидить Ілля, попиває шампанське з келиха і дивиться новорічні програми. Біля нього старий щось розповідає. Вони нас точно не чують. То чому ти думаєш, що ми не підходимо одне одному? Ну, ти хороша домашня дівчинка, яка вірить у рай в шалаші, ідеалізує свого чоловіка і готова любити та чекати на нього, виховувати разом дітей. І що з цим не так? Все так, але на тебе чекає велике розчарування. Ти подивися на нього. Спокійно собі сидить, новорічні програми дивиться. Скільки разів він поглянув сюди, у твою сторону, де ти стоїш сама поруч з грабіжником? Чи запропонував свою допомогу? Ти ж сам його прогнав. Я не дозволив йому взяти ножа, але він міг мити посуд, мішати салат, бути поруч з тобою врешті-решт. Мені неприємні його слова. Це все дрібниці, кажу впевнено. Люди в шлюбі і не такі речі долають, а це тим паче. Ставлю $100, що до кінця 1 січня ви розійдетеся, бо він виявиться не тим, ким ти собі його уявляєш. Ставлю 200, що не розійдемося. У тебе хоч є ті 200, він сміється. Я знічуюся, бо грошей дійсно немає. Але я впевнена, що не програю, бо ми з Іллею створені одне для одного. Ще раз кидаю погляд на коханого чоловіка, з яким збираюся прожити все своє життя. Що такого може статися, щоб ми отак просто розійшлися після 2 років зустрічань і року спільного життя? Все, що говорить Платон, це лиш щоб позлити мене, бо він сам цинік, якого ніхто ніколи не кохав. Та що він знає про кохання? Розділ 6. Прошу всіх до столу. Я виставляю тарілку з традиційним олів'є, кілька нарізок ковбаси та сиру, мариновані огірки, оливки, товчену картоплю з підливою, пляшку вина. Це весь алкоголь, який є.
розводжу руками. Шампанське ми вже випили. Це весь алкоголь, який є в тебе. А у власників цього будинку мають бути кращі запаси, каже Платон. Він розвертається і йде до сходів. Я біжу за ним. Ти що, серйозно? Ну так. А чого добру пропадати? Ми заходимо в кабінет Нестора Петровича. Платон впевнено підходить до шафи, відчиняє дверцята і дістає звідти пляшку коньяку. Оцей орієнтовно коштує $2000. Скільки? Хапаюся за серце. Ти вкрадеш у Нестора Петровича пляшку за 2000? Ну, ми ж все-таки грабіжники чи як? Він сміється. Не можу повірити, зітхаю. Слухай, а ти отак залишаєш свого дядька чи діда наодинці з моїм хлопцем. Не боїшся? А чого мені боятися? Він знизує плечима. Ну, тепер вас там не двоє, і Ілля може скрутити діда, а потім піти в поліцію. Платон сміється, виходить з кімнати і спускається сходами. Його реакція мене ображає. Ми заходимо на кухню. Ілля з дідом сидять за столом і наминають олів'є. Таке враження, що його дівчина і не виходила кудись з бандитом. «Ти смачно готуєш, Орисю», – каже дід. «Тобі заміж вже час». «Та це ж просто олів'є», – знизую плечима. «Що його там готувати?» «Ну, не скажи». Сідаю за стіл біля Іллі, з іншого боку від мене примощується Платон. Він дістає тарілку з товченою картоплею і насипає мені. Наливає у келих вино собі й мені. Ілля невдоволено зиркає на нас. На годиннику без 1 хвилини 12. Платон бере келих і встає. Я пропоную випити за Новий рік і за нашу зустріч, бо все в цьому світі не випадкове. Він дивиться на мене. І всі ми тут зустрілися не просто так. І хоч ви думаєте, що ми зіпсували вам свято, хто знає, чи немає в цьому якоїсь долі та вищого задуму. Я хочу розсміятися, але мені чомусь так ніяково, що я відводжу погляд. Кожен мовчки осушує свій келих. «А от мені цікаво», – питає Ілля після мовчанки. «Скільки там грошей у сейфі, що ви наважилися пограбувати будинок?» «А тобі воно навіщо?» – Платон стискає ложку. «Ну як, ви нам зіпсували свято, ми зараз у небезпеці, хотілося б знати, заради чого. І якщо вас навіть наявність людей тут не зупинила і можливість сісти за грати, там $мільйони? Я вперше бачу Іллю таким, і мені за нього незручно. Його обличчя напружилося, очі блищать. Він переводить зацікавлений погляд з діда на Платона і назад. «Там не $мільйони», – сміється старий. «Але сума й немала. Кілька сотень тисяч незаконно відібраних у моєї сім'ї грошей». «А ви не наговорюєте на нього?» – Ілля примружує очі. «Може, просто виправдовуєтеся, щоб ваш вчинок виглядав не таким поганим?» «А нащо виправдовуватися? Що нам заважає просто позбутися тебе і все?» – каже Платон крізь зуби. Ілля блідне і більше нічого не питає. Якийсь час ми мовчки їмо. Чутно лише, як ложки стукають по тарілках. Я випиваю кілька келихів, у які Платон люб'язно підливає вино. І тепер ситуація не виглядає такою абсурдною, незвичною, я б навіть сказала комічною, але не абсурдною. Ще якийсь час ми дивимося телевізор, по якому показують новорічні фільми та поздоровлення різних зірок. За вікном світає. «Ну, все», – дід встає з-за столу. «За Новий рік випили, тепер працювати час. Ви йдіть сейф відкривати, а ми з Іллею тут посидимо». Він посуває куртку рукою, і звідти виглядає пістолет, заправлений за пояс. Ілля невдоволено зиркає на мене, ніби це я в усьому винна. Зброю у діда я теж бачила, тож питань не ставлю і мовчки йду сходами наверх за Платоном. Ми заходимо до кабінету. Дуже хочеться спати. Відчуваю виснаження від пережитого стресу і втому. «Ти присядь поки що».
Він показує на крісло біля вікна. Я не сперечаюся, вмощуюся там. Намагаюся тримати очі відкритими. Платон тим часом розтібає сумку і виймає дриль. «Ти зможеш цим просвердлити двері сейфа?» «Ні», – він сміється. «Цим я зможу просвердлити стіну і спробую витягнути сейф». Деякі подібні моделі, як не дивно, не мають задньої стінки. Тому маю надію, що зможу дістати гроші з іншого боку. Я дивуюся, це ж треба. Мовчки спостерігаю за його роботою. Він знімає кофту, залишається в футболці і джинсах. Відмічаю про себе, що він досить мужньо і привабливо виглядає. Потім мені стає соромно за свої думки. Платон несподівано підіймає очі і дивиться на мене. Ніяковію. Дякувати Богу, він не може читати думки. Інакше б побачив, що я оцінюю його зовнішність і що він мене приваблює. Але ж це абсурд. Цей чоловік – злочинець, який взяв нас заручниками, і хто знає, на що здатен. Може, навіть на вбивство? І в мене є хлопець. Орисю, ти чуєш? У тебе є хлопець, про шлюб з яким ти мрієш ледь не кожного дня. Твої думки жахливі. І поки все це проноситься в мене в голові, Платон не відводить погляду. І так посміхається, неначе я помилилася, і він таки вміє читати думки. Потім чоловік відвертається, підходить до стіни і починає її свердлити. А я, наперекір всім можливим законам і інстинкту самозбереження, засинаю в цьому кріслі біля вікна. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 7. «Що ти з нею зробив?» – лунає майже істеричний голос Іллі крізь сон. Я відкриваю очі. Намагаюся сісти прямо. Це не відразу вдається, бо я накрита пуховиком, кофтою і футболкою Платона. Сам він, голий до поясу, продовжує роздовбувати стіну молотком. Біля дверей стоїть Ілля разом з дідом і переводить погляд з Платона на мене і назад. Платон усміхається і знизує плечима. «Що сталося? Чого ти кричиш?» «Що сталося?» Обличчя Іллі перекошується від злості. Я заходжу до кімнати, а ти лежиш нерухомо, а він без одягу. Це я в тебе хочу спитати, що сталося. Та заспокойся, вона просто заснула, а я накрив її своїм одягом. Все так і було, підтверджую. Ілля зітхає, розвертається і виходить з кабінету. Дід перезирається з Платоном, той показує на стіну. Ще кілька годин роботи і, думаю, можна буде їхати. Дід киває і виходить з кабінету. Коли двері за ним зачиняються, я дивлюся на Платона. Кров приливає мені до обличчя. В нього ідеальне тіло, на мій погляд. Широкі плечі, м'язи на руках, кубики преса. Подобається? Він підморгує, і я ніяковію. Швидко знову вкриваюся його одягом, а він продовжує вибивати стіну. Через годину стук припиняється. «Ти спиш?» – лунає голос наді мною. «Ні», – сідаю прямо. «Ти дістав гроші?» Він показує діру в стіні, з якої вийняв сейф. Задньої стінки у ньому немає, як він і припускав. Платон розвертає до мене сейф, забитий доларами. «Ти тепер щасливий?» – питаю, і по його задоволеному обличчю розумію відповідь. Так що все-таки Нестор Петрович забрав у діда? Якусь мить Платон вагається, а потім промовляє. У діда був аграрний бізнес. Поля, комбайни, ферма. Одного дня Нестор приїхав разом зі своєю охороною, і вони змусили діда підписати угоду купівлі-продажу за копійки. І вбили собаку, яка намагалася його захистити. Справу дядькового життя вони купили в нього за кілька тисяч доларів, залишивши діда і всю його сім'ю на вулиці. Це ж рекет? Ну, в 90-ті це так називалося. Але зараз Нестор не бандюк, а бізнесмен. Тож, отак він вирішує свої справи.
Я задумуюся, як далеко це від того, яким я пам'ятаю Нестора Петровича. Високий, інтелігентний, в окулярах. Його мова добре поставлена. Він виглядає освіченою, начитаною людиною з високими моральними принципами та сімейними цінностями. Зіна Іванівна витончена, кілограм 50 максимум, доглянута, приємна, всім усміхається, про всіх піклується, завжди пам'ятає, хто що любить, чим хворіє і про що мріє. Як так? Платон зараз описує ніби зовсім іншу людину. Може, це якась помилка? А як же помилка? Він кривиться. Рожеві окуляри зніми, принцесо. Ти ніколи не знаєш, на що здатна людина заради грошей. От думаєш, твій Ілля не кине тебе заради 300 тисяч доларів? Ні, звичайно. Та й що мається на увазі під словом «кине»? Віддасть нам, грабіжникам, ну і розійдеться з тобою. Від обурення в мене очі лізуть на лоба. Щоб ти знав, Ілля – найкраща людина, яку я коли-небудь зустрічала. В нас кохання. Він ніколи мене не зрадить через гроші. Ні заради 300 тисяч, ні навіть мільйона. Ну-ну. Платон ставить з гуркотом сейф на стіл. Починає згрібати в сумку гроші. А перевірити слабо, раз так впевнена. Заклякаю. Відчуваю, як вздовж мого хребта стікає піт. Мене трясе і чомусь лячно. Невже я не впевнена у своєму хлопцеві? Хіба я справді сумніваюся, що Ілля вибере мене? Не відповідаю. Платон врешті вийняв всі гроші з сейфа і переклав у сумку. Підходить до мене, від чого я напружуюся. Повільно одягає футболку, кофту і накидує пуховик. Новорічна пригода наближається до її завершення, принцесо. Знизую плечима, розправляю плечі. Платон бере мене за руку і виводить з кімнати. Я боюся зізнатися собі, що мені його доторки приємні. Висмикую руку. Коли ми спускаємося і заходимо до вітальні, дід з Іллею дивляться новорічні привітання. Платон показує старому на сумку. Все, можна розходитися. Ну, давайте востаннє сядемо за стіл, вип'ємо за Новий рік, загадаємо бажання і тоді попрощаємося, добродушно каже дід. Ми з Іллею переглядаємося. Вина вже немає, тож Платон розливає в склянки всім присутнім коньяк за 2000 доларів. Ми знову сідаємо за стіл. Ну, за знайомство і за цю зустріч, виголошує дід, яка звела всіх нас в одному місці. Як на мене, то дуже сумнівний тост, думаю про себе, бо навряд чи ми з Іллею раді цьому знайомству. А от мені цікаво, каже між тим Ілля. Ви візьмете гроші і все? Лише те, що власник будинку забрав у вас? Не хочете взяти більше і покарати його? Тут є чим поживитися. Я дивлюся на Іллю з подивом. Як йому це питання в голову прийшло? Дай вгадаю, зі сміхом каже Платон. Ти зараз плануєш виправити цю помилку. І як ми підемо, забрати щось звідси, а спихнути на нас. Ілля червоніє. Ти даремно так жартуєш, каже у відповідь. Те, що ви розповіли, це ж наявний слід. Поліція буде в першу чергу шукати по всіх знайомих Нестора Петровича і врешті знайде того, хто вважає себе ображеним. Ви що, справді збираєтеся вийти сухими з води і не потрапити до в'язниці? Я стискаюся, бо боюся, що після таких слів нас по ідеї мусять вбити. Тоді у поліції не буде зачіпки, де шукати, бо не буде свідків, лише 2 трупи. Але дід сміється і нічого не каже. Платон повертає голову до мене. Ну що, перевіримо твого хлопця? В якому сенсі перевіримо? Що ти маєш на увазі? Та він вже відвернувся і втупився поглядом в Іллю. А в мене до тебе пропозиція, каже з усмішкою. Ти ж гроші дуже любиш, а от заробити не вдається. А якби тобі запропонували 300 тисяч доларів? В якому сенсі запропонували? Ілля починає заїкатися. А що треба робити? Ілля, перестань, кажу, та Платон зупиняє мене помахом руки. А треба витерти тут всі відбитки, поїхати додому і через кілька днів заявити в поліцію про зникнення твоєї дівчини.
А коли власники будинку приїдуть, сказати, що відсвяткував тут з Орисою Новий рік, і все було добре. А потім, коли ви вже повернулися додому, вона кудись пішла, і більше ти її не бачив. І не маєш жодної гадки, що сталося з будинком. Нічого не знаєш про пограбування і де твоя дівчина. Ілля заклякає. В сенсі, де моя дівчина? А де вона буде? А це вже не твоя проблема, цідить крізь зуби Платон. Може, я її взагалі в рабство продам. Це до тебе відношення не матиме. Головне, в тебе буде 300 тисяч доларів. Ілля застигає, і, здається, я фізично бачу, як він думає, як думки хаотично снують туди-сюди в його голові. Але ж я не зможу все одно їх витратити, бо тоді мене відразу запідозрять у крадіжці. Ми покладемо їх на окремий рахунок у швейцарському банку. Ти через кілька років вийдеш буцімто на роботу влаштовуватися, і там зможеш їх забрати. Я не вірю тому, що чую. Мій хлопець, за якого я збиралася заміж, серйозно обдумає пропозицію віддати мене бандитам за гроші? Розділ 8. Що як я зараз погоджуся, а як ви підете, то поїду до поліції. Тоді втратиш 300 тисяч доларів, бо гроші повернуть власнику, а за свій похід до поліції ти не отримаєш нічого. Ілля на кілька секунд задумується, потім опускає очі. «Пробач», – каже тихо, – «іншого такого шансу в мене ніколи не буде». Мені перехоплює подих, починає шуміти у вухах. Цього не може бути. Цього просто не може бути. Я ж йому так довіряла, а він зрадив мене. Отак просто, за 1 хвилину. «Ілля», – мовчить. «Ілля, а якщо вони вб'ють мене?» Він дивиться на мене. В його очах я бачу сум'яття, та потім швидко відвертається. Моє серце падає і розбивається на друзки. Я дивлюся на Платона, однак не бачу в його очах очікуваного тріумфу. Здається, йому так само неприємно від того, що сталося, як і мені. Він повертається до Іллі. «Ми йдемо зараз, це був жарт. Можеш іти до поліції. Все, що з дідом розповідали, ми вигадали, тож шкоди ти не завдаси». Обличчя Іллі перекошується від гніву. «Я виявився правий, принцесо». Платон повертається до мене. Як мені здається, дивиться з жалістю. Він зиркає на мене востаннє, підхоплює сумку, і вони з дідом виходять через двері на терасу. Ще кілька хвилин я сиджу мовчки та дивлюся їм вслід. «Орисю, навіть не починай. І ще. Між нами все скінчено». Після цього ми викликали поліцію. Я зателефонувала Уляні, яка вже наступного дня терміново вилетіла до Києва разом з батьками. Нас ще довго допитували. Нестор Петрович підозрював, що це якісь наші спільники, й Уляна довго потім просила вибачення за батька. А вже за кілька днів Ілля зібрав свої речі і з'їхав з нашої квартири. Я думала, кружлятимем завжди, як ластівки у небі, а розлетілися, як 2 великі літаки, кожен у своїй потребі. Я думала, що побудуємо життя, удвох тримаючись за руки. Тепер не полишає відчуття, що то були лиш мого серця звуки. І я не плачу, що пішов, лишив по собі холодне місце. Як можеш зрадити, то не любов, а лиш порожня іскра. Пройшов рік. Я спускаюся в метро на станції Почтова площа. На мені мій улюблений білий пуховик. У навушниках грає «Давай назавжди» Колібрі. Після подій минулого року довго не могла слухати цю пісню. А останнім часом знову тягне. Натягую капюшон так, щоб менше зустрічатися поглядом з людьми. Після того, як Ілля пішов, я стала ще більшим інтровертом. З кожним днем все менше бажання спілкуватися з людьми. В мені ніби щось зламалося. Навіть роботу знайшла віддалену. Коли поїзд прибуває, заходжу всередину і забиваюся в куток. Згадую, як весь мій світ крутився навколо нього. Його очей, шкіри, обличчя.
як я нікого не бачила, крім Іллі, а він продав мене за гроші. Сама себе подумки лаю, коли я вже забуду і почну жити далі. Це ж добре, що так сталося. Завдяки цій ситуації я дізналася, що він зрадливий пес. І гірше було б, якби вийшла за нього заміж, а він потім таке зробив. Виходжу на станції Мінська, йду до орендованої квартири. Вона для мене й досі надто дорога, але не можу змусити себе переїхати, бо закохана в цей район. У ці зелені влітку і вкриті білосніжним снігом взимку двори, затишний базар, статую Архангела Михаїла, до якого іноді приходжу побалакати, та набережну. Не уявляю свого життя без усього цього. Раптом хтось хапає ззаду мене за плече. Я підскакую на місці, повертаюся, готова верещати, і завмираю. Переді мною стоїть Платон. Чорний пуховик і бейсболка викликають чіткі асоціації з минулим Новим роком. Кілька секунд продовжую мовчки дивитися. Не можу повірити в те, що бачу. Потім виймаю навушники. Ти повернувся? Довелося, бо хтось досі винен мені $200. Я усміхаюся. То поліція так і не знайшла тебе, Платоне? Він хитає головою. Мабуть, тому що я не Платон. Він смішно кланяється і простягає мені руку. Мене звати Мирон. Вибач, що довелося обманути. Прогуляємося? Ми йдемо у напрямку набережної. То навіщо ти повернувся? Як навіщо? За тобою? Кохання з першого погляду в мене до тебе. Я розповідав, як дід у юності зустрів в Одесі кохання свого життя – Софію. Вона була донькою циганського барона, і дід ледь не вскочив у халепу через неї. Ти знову вигадуєш? Твоя правда, Мирон сміється. Нічого не можу з собою вдіяти, але причина, по якій приїхав до України, правдива. Як ти дивишся на те, щоб цей новий рік зустріти разом? Тільки якщо ти обіцяєш не грабувати будинки і не робити з мене заручницю. От цього обіцяти не можу. Ми сміємося. Ніколи не знаєш, куди приведе тебе твоя дорога. Людина, з якою знайома півжиття і за яку збираєшся заміж, може виявитися зрадником. Грабіжник, якому не можна довіряти, може стати вірним другом чи коханням усього життя. Ми проходимо повз статую Архангела Михаїла, і він мені підморгує та усміхається. Це значить, все добре, і я на вірному шляху. Вирішую відпустити контроль і просто йти за покликом долі та волею Бога. Сподіваюся, що одного дня я знову зможу сказати: «Ти мій світ, ти моє все, ти моє сонце, ти мій день».